Українського державного педагогічного університету на факультет іноземних мов, я думала, що коло професій буде тепер для мене обмеженим. Коли я вступила в Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського на факультет іноземних мов, а саме на вчителя німецької мови та зарубіжної літератури, я ніколи не могла подумати, що німецька мова настільки цікава та різноманітна, і що я з радістю буду її вивчати. Я хотіла вступати саме у Вінницький державний педагогічний університет. Мої очікування від університету були достатньо великими, тому що я знала, що саме цей університет допоможе мені здобути необхідні знання. Моя мрія – стати фахівцем у галузі, яку я люблю. Після завершення мого навчання я можу стати вчителькою німецької та англійської мови та зарубіжної літератури. Особисто я вважаю, що вчителем може бути людина лише за покликанням. Вмотивована особистість, яка чітко усвідомлює всі аспекти майбутньої професії та має рівень морального, етичного виховання. Я б дуже хотіла спробувати себе саме у цій сфері. Коли я вступала до Вінницького державного педагогічного університету на факультет іноземних мов, то я планувала стати фахівцем своєї справи, гарним викладачем або навіть перекладачем. Вступаючи до Вінницького державного педагогічного університету на факультет іноземних мов, я хотіла бути вчителем та перекладачем іноземних мов, а саме німецької та англійської. Чесно кажучи, мої очікування від університету виправились, і навіть трошки більше, тому що тут ти себе почуваєш як у великій дружній сім'ї. Після закінчення університету ми опануємо новітню методику викладання та зможемо працювати вчителями, перекладачами та брати участь у міжнародних проєктах. Вступивши на факультет іноземних мов, я чітко усвідомила те, що моя сфера діяльності в майбутньому абсолютно не обмежується вчительством чи викладацтвом, адже високий рівень знань іноземних мов відкриває нам величезні можливості. Після закінчення Вінницького педагогічного університету ви будете вільно володіти двома найпоширенішими європейськими мовами, та на вас будуть чекати усі сучасні компанії, які потребують фахівців зі знанням англійської та німецької мов. Безперечно, я дуже щаслива, що навчаюсь у цьому чудовому університеті. Тут я здобула багато нових друзів і знайомств, і зараз, перебуваючи на карантині, я вже дуже засумувала за цими знайомими і веселими обличчями. Я дуже вдячна своїм рідним та близьким, які надихнули мене вступити саме в педагогічний університет нашого рідного міста Вінниця. Адже саме тут зрозуміла, як це, коли ви з групою, як єдине ціле, та ваші думки співпадають. Я з дитинства мріяла вивчати іноземні мови, і саме тут я маю цю гарну можливість. Звичайно, було спочатку важко, але ти розумієш, що це того варте, адже з кожною новою сесією ти стаєш все сильніше, і з кожним семестром ти розумієш, що ти вивчив набагато більше. Я дуже вдячна своїм рідним та близьким та нашому університетові за те, що я маю таку гарну можливість вивчати іноземні мови.